Прокидайся, прокидайся, гості йдуть! Літа! Не наче хтось іде. Ой, Боже, скільки ж! Ми йдемо до тебе в гості, скоро будемо на помості! Ми йдемо до тебе в гості, скоро будемо на помості! Здравствуйте, здравствуйте! Здравствуйте, Марія! Ось так, дівчатки, я і живу. Пізнаєте? Тут ліхтар не наче був, а ця скринька була більша. Котик Мурчик. Наливай! Став! Розпалюй! Дівчата, та спочиньте, сядьте. Та що ви надумали? Чекай, Марія, чекай! Зараз все буде! Ой, як на весілля неначе наставляєте. Заспокойтесь! Давайте поговоримо! Марія, буде все! Буде і весілля тобі, і сніг, і Новий рік! І гостей багато! Ой, хто там? Дівчата! Що воно? Ідіть подивіться! Ей, добрий день, так би мовити. Це, мабуть, що, Примаченкова хата, а? Примаченкова, Примаченкова, приходьте. Це діди, це ж мої діди, вони. Ей, вітаємо! Ой, яка ж краса, дякую вам, мої любі. Пилип, чого? Давай, до солії, Пилип. Пилип до солії прилип. Чуєте? Я ж перша почула. Весілля, я ж казала. Ви ж казали, зустрічайте, молодий. Молода. Князь. Княгиня. Вітаємо. Казав мені батько, щоб я ожениться. Бо сусідка ти не ходив, хай не волочився. Казав мені батько, казав мені батько. Міхня, антилювай! Ей! До Марії! Оце мені серед літа, потре, по піску, на санчатах. Ой, дядечко Бичок, пропустіть нас, ми до тітоньки Марії йдемо на свято. Не слухає, не хоче навіть чути нічого. Ну як це не слухає? Ану, красунчику, усувайся з дороги. Ні. Ага, так ти впертий. Не хочеш дядька послухати? Ну я ж тобі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ой, рятуйте, мамо! Настала зима. Непорядок! Серед літа зима! Чекуй! Рукам! Чуйте! О, не наче люди вже позбиралися, за столи посідали. А що ми? Не можна, не дорадши! Як це не можна? Зараз! У! Волики мої сиві, а ну давай, давай, гетью, гетью! Гей, молодці, салі, ай! Хлопці, що то воно? Налийте йому чортину. Ой, які ж роботяжці! Увага, увага! Сьогодні на манежі знаменитий Лев Марій.
Підлеги! Ой, яка краса! Те, що мені потрібно. Ану, братику, давай сюди. Наливай, наливай. Ще, ще, досить. Увага! Шановні гості, хочу випити цього келиха за здоров'я нашої славетної художниці, нашої мами Марії. Много я не дам, много я не дам, много я не дам, проба. Много я літа тобі! Много я не дам, много я не дам, много я не дам, проба. Холодна, холодна! Холодна, як жачка! А ти мені хто дав? Курипку або качку? А ти мені хто дав? Курипку або качку? Хижачка! Невже хижачка? Бачиш, до тебе ще одна гостя йде, Марія. Зустрічай її. Хижачко. Вона моя пташка. І ти, бабу, згадала. Іди сюди, моя голубка. Я чом тобі чого і попоїсти тут буде? А завжди голодна ходить, десь тиняється. Іди сюди. Ото варто тобі було її малювати, а? Диви, яке опудало, яке страхіття. Ну що вони? А що то у вас є? О, чула, що свато. Ой, таких файних, вкусних, смакотних вони не їли, подай мені то. Я тобі говорю, що ти стоїш, дай сюди. Ой, може вже наїлася, а? Нарешті. А що, ще щось є? Та є, у нас є з печі, з пилу, жару. Дивись, он гаряченький. Покуштуй трошки. Ой, Боже, не чіпай, не чіпай, як... Ой, Боже, тікай. Ще давай. Ромашки, васильки, а ну ще давай. Узо, черемха, шевіця, айстри, барвіно, троя. Що все благополучно закінчиться. Ще не таке буде. Ось побачите.